таку гру у ногу, але отам уж також що слід сказати на користь арбітру, просто в ногу стрибнув у попередньому епізоді, вставив, як кажуть, у футболі не обере. Шапаренко грає все вперед, те, що дуже і дуже подобається Мірчу Луческу. Думаю, всі ви погодитеся, як розцвів Шапаренко після приходу Мірчу Луческу, та й, в принципі, так, хоча ще тур тому Динамо відчувала подих донецького Шахтаря у потилицю. Зараз 3 пункти. А от у УПЛ був у нього дебютний м'яч. Ще й з кутового. Тому тут подвійні свята були у Ворсклі. Ну, окрім, звичайно, перемоги проти Колоса. Отримує 90 хвилин. Карлос Депена може пробити з такої відстані. Володимир Шепелів не пробиває, чекає партнера. Кінжора підіймає очі, поки що не підіймає м'яч, взагалі його віддає назад на Андрій. Рекаут може розводити при такому, знаєте, фізичному футболі, коли от йде такий бій кість в кість, може керувати грою з центру поля, чи навіть з власного штрафного майданчика. Його фірмові передачі, думаю, сьогодні дає передачу вперед на Шепелєва. Шепелєв не подивився навіть ліворуч. Володимир хотів побачити забігання від правого захисника, але от туди не поспішав Кінжора, хоча мав вільний простір перед собою. А от і ти з київського Динамо. Втрьох вони запресингували гравців Ворскли, майже відібрали м'яч, але Ворскла тут дисципліною, також все добре, дисципліною передач маю на увазі. Одна-дві передачі, досить спокійно сказати, що і темп досить високий. Його, як на мене, збиває Ворскла, так от тримаючи м'яч Ндіає і Яворський. Не дає розкритися і задихати київському Динамо. Якубу, от його підключення, Попов проти нього чисто в м'яч, мені здається, зіграв Попов. Майданчика Ндіає там п'ятою хотів пробивати в бік воріт, який захищає Георгій Бущан. От вам сенегалець майже продемонстрував нам свою швидкість. А тут же Якубу на збереження м'яча. Фавбет, запали гру разом з нами. Там, де ти, там, де ми, там переможці. Воротам київського Динамо слід більше слід переходити центр поля, грати більше в атаку. Але знову ж таки, тут тиск від київського Динамо. Знову м'яч у штрафному майданчику. Знову передача праворуч від Володимира Шепелєва. Не бере гру на себе. Так от, от щодо критики часи Мірчі Луческої, його тренерства в донецькому Шахтарі. Багато було звинувачень, що не вміє працювати з молоддю. Хоча так само тут я би посперечався, що там молодь починає грати п'ятою на 24-й хвилині. Та й, в принципі, дуже і дуже багато новачків цього року у національній збірній України. Віктор Уляницький, Юрій Максимов. Ну, вони вже точно не зіграють за нацрахунок. Міг би бути 0-0. Кубу. Назад на Ндіає, одразу пресингує його. Якубу, ну і повернувся вже на поле Циганков. Встигли повернутися назад, ну вже це перехоплення не може називатися точно контратакою. Якубу. Його передача вперед, тут суперника просто з'їдає Попов, розпочинає атаку своєї команди, саме де з м'ячем, він вже на половині поля суперника. Якубу поспішає і встигає повернутися. Якубу довго тут думав, що робити з м'ячем Вербич. Захисників, знову атака Динамо, знову Шепелєв. Коленко, Циганков може і пробити, якщо підлаштується під робочу ногу. Не дали йому це зробити. От Пуцлін. В атаках не бачимо. Щойно біля лінії штрафного майданчика дуже вдало попрацював хорват. Знаючи, ну, він точно може за 15 хвилин пояснити футболістам, як треба грати, яку самовіддачу він хоче бачити у сьогоднішній грі. Тут дуже важлива віддача, особливо, хоча, ну, про боротьбу тут, мабуть, нема що говорити. З боротьбою все добре. У гравців полтавської Ворсклі завжди було. Але от сьогодні я не бачу жодного шансу. Динамо не залишає.
читав траєкторію м'яча, і м'яч вибиває. Хоча я і не зрозумів, особливо на кого туди була передача. Здається, там набігаючий був гравець, але це було вже майже на лінії поля. Крупним планом Андрієвський так. Ну, якби не офсайд, ну там і ви бачили, чим момент завершився. Зробив два кроки вперед, Бущани, в принципі, встигав на цей м'яч, але і офсайд. Ну, насправді, це перша така атака Ворскли, коли м'ячем притримує м'яч, віддає передачу праворуч на Кінжору. Кінжора, Циганков. Пресингом перебуває Віктор Циганков, залишається з м'ячем, обігрався через Шапаренка, переведення мали м'яч. Це змінилося у таймі номер два. Знову ж таки, все це розмови, настанови Юрія Максимова. Ворскла м'яч опустила і потрошку починає переходити центр поля. Ну, тут, мабуть, посмішка Мірча Луческу. Навряд чи йому щось може не подобатися. Хоча, ну, здається, арбітру, мені здалося, що порушував правила Шапаренка. Шапаренко вже у атаці, 10-й номер проти Яворського. Він на лінії штрафного майданчика, можна пробивати Шепелєву. Він є час у нього для того, щоб підняти очі, віддає передачу на Циганкова. Затримався м'яч на правому фланзі. Ну, от лише зараз, з тим, що відійшла Ворскла всім складом до власного штрафного майданчика. Грає Динамо, як закриває ці зони. Так от, повну ширину поля грає Ворскла, але поки що без просування вперед ці передачі. От заруюча передача, але досить легко зупиняється захисниками Динамо. Віктор Циганков знову приймає передачу, віддає праворуч на Вербича. Вербич може пробити з такої відстані, віддає передачу на Шепелєва. От Шепелєв, Пишич з'явилися. От Пишича ми запам'ятали передачу з фланга. Шапаренко, доходить передача до Миколенка. Миколенко із м'ячем виконує передачу на, хотів сказати, дальню стійку, насправді, мабуть, на 11 метрів спробував цю передачу Віталій Миколенко. Отак от попрацювати із Слін. Підключає свого захисника Якубу. Посувається вперед представник Гани. Пешич. Розвертається Пешич. Є у нього час для того, щоб віддати передачу. Знову помилка. Лепена, Вербич, Віктор Циганков. Так, трошечки передача в спину, довго приборкував цей м'яч Віктор Циганков. Ну і тут так само три забиті м'ячі у нього цього, у нього у цьому чемпіонаті. А от сьогодні, про забиті м'ячі Ворскли, мабуть, недоцільно. Спонсор показу Energy рухає країну вперед. Намагається йти вперед є Ворскла, Якубо. Довго він вже із м'ячем, проти двох Ян веде боротьбу, не втримався на ногах Кінжора, допоміг йому. Ков. Пандемія завершиться, тому що, ну, в принципі, великий спорт, він для глядача будь-який спорт, будь-який професійний спорт, але, на жаль, таке враження, що вже з кого звикати не хочеться. Пешич проти Кінжоро розвертається і віддає передачу точно назад на Якубу. Денис Гармаш. Його перехоплення. Єдине, що не вдалося заволодіти м'ячем. Не з тих, хто буде вигадувати. Думаю, всі ви знаєте Дениса Гармаша. Але що-що. Малювати Денис Гармаш не буде. Ще одна атака лівим флангом від Ворскли. Передача низом. Нарешті от з'явилося те, чого не було. В першому таймі Ворскла була прямолінійною. Така передача б точно завершилася у першому таймі.